2 июля у сільському клубі села Нижня Грабовниця відбулася презентація книги «Русинські співанки», зобрані Ольгою Кирилівною Прокоп. Начався літній табор «Русначата» у селі Клинова, округ Снина. 13 июля 2023-го умер Михайло Чухран, карпаторусинський поет, писатель, драматург, прозаїк. Був майстром фіглярського жанра, робив на Виноградово ТВ, де був автором і ведучим фіглі тижня «Наша бесіда», «Сріберні струни», був головою Виноградівського общества імені Олександра Духновича. Село Чирч уже має двоязичну таблицю і на бесіді карпатських русинів. Із 30 июня по 1 июля пройшов 62-й фестиваль культури панонських руснаків «Червена ружа» у селі Руський Крестор, Воєводина, Сербія. Світовий конгрес русинів дістав відповідь від ОБСЄ із Брюсселю. Руснацьке діло рушить допереду. Із 13 по 14.07 пройшов 9-й Руснацький фестиваль культури карпатських русинів. Із 7 по 9 июля відбулася 12-та Руснацька ватра у Малим Ліпнику. Як пише русинський портал, на Чехах виходить друком дитячий журнал національних меншин «Цимборове», у котрому суд і наші карпаторусинські матеріали. 26 июля родився Рожко Володимир Гаврилович, карпаторусинський поет, педагог, доцент, кандидат біологічних наук, зоолог, ентомолог, еколог, декан біологічного факультету Ужгородського національного університету. У 2013 році указом президента України нагороджений орденом за заслуги 3-го ступеня. Іван Фірцак, Кротон, родився 28 июля 1899 року у селі Білки, карпаторусинський силач, спортсмен, боксер, артист цирку. У 1928 році був визнаний найсильною людиною планети. Деякі силові трюки Івана Сил донині ніхто не може повторити. 28 июля, 4 роки від дня, як було створено Русинський культурологічний клуб, організацію, котра много робить, аби всекотити нашу культуру, обичаї і національну ідентичність карпатських русинів. 29 июля у Центрі національних меншин Закарпаття відбулася презентація відновленого журналу «Отчузнина».